Часткова перемога одеського бізнесмена Вадима Чорного. Суд відмовився продовжувати запобіжний захід власнику готелю «Токіо Стар». Феміда відмовила прокуратурі навіть у ввічливому і незначному особистому зобов'язанні, пише Чорний. Лише півроку тому суд не чув моїх аргументів і аргументів щодо процесуальних порушень, стверджує бізнесмен і додає, суд не полюбляє, коли справа явно сфальсифікована. Пожежа, про яку йдеться, сталася в готелі «Токіо Стар» на вулиці Водопровідній вночі 17 серпня минулого року. Тоді загинули 9 людей, а президент Володимир Зеленський закликав уповноважені органи покарати власника готелю. Спочатку Чорний був ув'язнений у СІЗО, а згодом його відпустили під домашній арешт.